Я обожнюю Казахстан, Алматы, тому що гори, тому що люди, тому що їжа, тому що завжди теплий прийом. Для мене радісно і честь бути тут, особливо. Я пам'ятаю, як я приїжджала в мирний час, особливо, коли Казахстан підтримує Україну і зробив цей сумісний концерт на підтримку наших людей. Дякую дуже, Рахмет. Особливий цей вечір тим, що Казахстан має своє ДНК і так само бореться за ідентифікацію казахської нації. І я пам'ятаю, як я приїжджала, і ми багато разів говорили про це просто з людьми, і як ви цінуєте свою мову. Для мене це важливо, для мене важливо любий дотик і люба можливість говорити про Україну, про те, що ми цивілізована, вільна, красива, дуже музична, дуже творча, сильна, розумна нація, яка має право на існування. Дякую за вашу любов, за вашу підтримку. Підтримайте Україну. Знайте, що ми сильні і ми красива, могутня нація, так само, як і Казахстан. Дуже вас люблю і до нових зустрічей. І все буде мир, все буде peace, все буде мир.